Як зрозуміти, що практику, яку ви знайшли на Ютубі, покриває всі потреби вашого тіла? Розуміємо, що в нас має бути і повздовжній напрямок, і поперечний, так? Або так. Будь-які варіанти асан, їх безліч. Але вони мають покривати усі напрямки руху. Суглоб, наприклад, кульшовий той самий. Має бути і так, і так, і так, і отак. Всі напрямки руху. Якщо ви працюєте постійно в якомусь одному, то не буде ніякого ефекту. Тіло буде постійно недопрацьованим, і той режим, який ви не використовуєте, буде в енергозберігаючому режимі постійно, тільки слабшити, слабшити і слабшити. Те саме з плечовим, наприклад. Так. Він рухається в усіх напрямках,